Всім привіт! Сьогодні з вами я, Юлія Яремчук, та програма «Твоє моє хобі». Прийшло лише кілька секунд, і ви не встигли зрозуміти, як я щойно прорекламувала себе. Ви тільки подумайте, скільки реклами ми зустрічаємо в день. Саме про неї ми сьогодні і поговоримо, тому не перемикайте. Найдавнішу рекламу, висічену на кам'яному стовпі, знайшли в давньому єгипетському місті. Тут живу я, мінус з Кіпра, наділений здатністю від богів тлумачити рекламу за вельми помірну плату. Так виглядає напис, створений за 500 років до нашої ери. До 65 років людина переглядає близько 2 мільйонів рекламних роликів. Насправді, слово «маркетинг» використовують деякі люди як модний аналог слова «продажі» чи просто «реклама та просування послуг». Проте це значно глибше поняття. А чи знали ви, що першою письмовою рекламою вважають єгипетський папірус, який зберігається в Лондоні? Напис на цьому папірусі свідчить про продаж раба, а перший білборд був створений в Америці в 1900 році. І тоді ж почали розміщувати їх біля автомагістралей чи на центральних вулицях. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, для чого маркетолог в сучасному світі? Насправді, якщо бути відвертим, я відкрию секрет, що кожен з нас є маркетологом сьогодні. Тому що, коли вам щось потрібно, ви шукаєте якийсь товар, ви заходите в інтернет, шукаєте інтернет-магазини, які продають той чи інший товар, і, відповідно, ви порівнюєте ціни, порівнюєте інтернет-магазини, їхні пропозиції. Фактично, це є дуже спрощена модель маркетингового дослідження. Якщо говорити про бізнес, та про підприємницьку діяльність, то ще Пітер Друкер, відомий гуру менеджменту, казав, що тільки маркетинг та інновації приносять прибуток, все решта витрати. Насправді ця фраза є актуальною сьогодні, оскільки тільки без маркетингу, без креативних рішень, без інновацій, насправді жоден бізнес існувати сьогодні не може. Чим маркетинг відрізняється від реклами? Знаєте, насправді це є одна з найпоширеніших помилок, коли люди думають, що реклама це і є маркетинг. Насправді реклама є одна з невеличких частин маркетингової політики, взагалі маркетингової роботи, тому що до реклами насправді відбувається дуже багато роботи, яка не видна споживачу. Це є дослідження теж ринку, визначення цільового клієнту, визначення унікальності продукції, відповідно розробка бренду, його візуальної складової. Реклама насправді є такою однією з кінцевих точок, яку вже бачив споживач. Але насправді від того, наскільки якісно пророблена робота до реклами, залежить те, наскільки реклама виявиться ефективною в результаті. Чим маркетинг приваблює саме вас? Ви знаєте, професія маркетингу є надзвичайно цікавою, тому що вона поєднує в собі, окрім аналітики, дуже багато творчості, поля для креативу. Відповідно, ти можеш реалізувати найсміливіші свої ідеї. Особливо це дуже добре, коли сам клієнт, власне, компанії підтримує тебе в цьому, в тих сміливих рішеннях. І, як правило, вони в сьогоднішніх реаліях дуже добре спрацьовують, найкраще. Якими навичками повинен володіти маркетолог? Як я вже сказала, що маркетинг – це є професія творча, і окрім вміння збирати, аналізувати інформацію, маркетолог обов'язково має вміти дивитися на стандартні речі, не стандарту, і знаходити, власне, ідеї і креатив там, де їх не бачать конкуренти компанії. А як щодо підлітків? Чи можуть вони стати маркетологами? Ви знаєте, за останніми дослідженнями, професія маркетолога – це і професія майбутнього. Тому що маркетинг був, є і буде, і відповідно бізнес, все нові і нові ідеї для бізнесів з'являються, їх треба якось просувати, розвивати, і тому беззаперечно підлітки, які є власне представниками Z-покоління, та вони якраз відкриті до таких саме творчих професій. Тому безумовно для підлітків, які хочуть вміти розвивати в собі креатив, творчість і там потенціал для розвитку, та ця професія є ідеальною насправді.
А чи можна самому оволодіти цю професію, чи без спеціалістів не обійтись? Ви знаєте, я взагалі дотримуюся такої думки, що в цьому житті можливо все, але найважливіше – це ставити перед собою мету і відповідно до неї йти, багато для цього працювати. Сьогодні існує дуже багато курсів і шкіл, які дають можливість молодим людям дуже швидко засвоїти ті знання, до яких ми, наприклад, йшли там 10 років. Та? І тому один з напрямків, наприклад, нашої школи креатив є Creative Junior. Це є школа бізнесу та дизайну для підлітків. І одним з курсів, який би я, наприклад, дуже рекомендувала людям, які хочуть засвоїти цю професію, це є курс «Власний стартап», де підлітки мають змогу не лише поспілкуватися і навчитися практики від дійсно практикуючих маркетологів, які мають дуже великий досвід роботи. Вони розробляють власний стартап, розробляють маркетингову стратегію своєї майбутньої компанії. Та в рамках курсу передбачено відвідування різних компаній, спілкування з топ-менеджерами, керівниками, які з власного досвіду на практиці розкажуть, як вони будували свій бізнес успішний, як вони розвивали свій бренд. І це дасть можливість за досить короткий термін та молодим людям засвоїти дуже серйозний об'єм знань, які потім в майбутньому обов'язково дозволять їм або розвиватися власне в професії маркетолога, та і один з дуже популярних напрямків – це, власне, інтернет-маркетинг. Або, наприклад, бути просто класним власником бізнесу, який будує цей бізнес правильно. Дякую вам за таку цікаву розмову. І вам дякую. А тепер трішки цікавих фактів. Найдорожча реклама в світі була створена компанією Chanel, яка обійшлася їй в 33 мільйони доларів. З них 3 мільйони отримала Ніколь Кідман за те, що зіграла роль в цьому ролику. А фармацевтичні компанії витрачають в рік в 2 рази більше коштів на маркетинг і рекламу, ніж на проведення досліджень. Маркетинг навколо нас, він управляє нашим життям. Він засів в нашій голові і займає там міцні позиції. Деяким людям він навіть засів в серці і змушує їх переживати за товар. Наприклад, якщо це футбольний гравець чи актор з фільму. Сучасний світ вже не може існувати без реклами, адже вона зайняла міцні позиції в нашому повсякденному житті. Маркетологи аналізують нашу психологію і роблять таку рекламу, яка надовго засідає в нас в пам'яті. До речі, підлітки – це особлива група людей, яка не захищена від впливу реклами. Інколи вони навіть і не розуміють, як сильно вона на них впливає. Всього за 199 гривень. Це те ж саме, що й 200. Проте ми купуємо не таку вже й потрібну річ, просто через те, що вона вабить нас знижкою. Будьте непідкупні, адже важко уявити. Кожна компанія витрачає приблизно 500 мільйонів доларів в рік. Всього лиш навсього на рекламу. Завдяки маркетингу розвиваються нові технології, з'являються все нові товари та рішення всіх наших бажань. Будьте непідкупні! А з вами була програма «Твоє моє хобі» та я її ведуча Юлія Яремчук. Зустрінемось вже зовсім скоро. Всім па-па!